вечір вівторка пропонуємо провести в театрі на перегляді неординарної постановки, а саме вистави «Небезпечна гра». Це по своїй суті жіноча сповідь і маніфест свободи, а якщо точніше, історія про двох жінок – Клод та Марго, які вирішують йти в ва-банк і розпочинають свою ризиковану, однак захоплюючу гру із життям. На кону поставлено все минуле – сім'я та спогади, а попереду – невідоме, але завжди умріяне бажання почати все спочатку. Ви б змогли так? Маєте нагоду подумати над цим на сьогоднішній виставі в першому театрі «Початок» о 19 годині.